Друзі, я прошу пробачення за дуже прикру помилку. Я прошу пробачення перед Петром Олексійовичем і особливо перед його сином Олексієм. Я не знав, що він теж воював. Пробачте за емоції, просто завтра мій взвод, мої побратими їдуть на фронт, а я лишаюся тут. Чую себе дезертиром, чую себе зрадником. В минулій ротації двоє моїх побратимів вже загинули. І мене дуже болить серце, що і цього разу знову хтось може загинути. Пробачте.